Привіт, мої малята! З вами знову Наталя Миколаївна та наші дистанційні уроки. Тема нашого уроку – ознаки осені в неживій природі. Екскурсія. Спостерігаємо за осінніми явищами в природі. Подумайте, чому на землі змінюються пори року? Чому існує зима, весна, літо, осінь? Які явища в неживій природі тобі довелося спостерігати під час осінньої екскурсії? На зміну спекотному літу прийшла прохолодна осінь. Півкуля, на якій ми живемо, відхиляється від сонця. Сонце в полудень піднімається нижче, ніж улітку. Менше освітлює і нагріває земну поверхню. Тому восени холодніше, ніж улітку. Шлях сонця на небосхилі стає коротшим, тому зменшується тривалість дня. Подумайте, як же змінилася висота сонця над земною поверхнею і її шлях сонця на небосхилі з настанням осені? Розгляньте два малюночки. Перший малюнок – літо. Погляньте, де сонце знаходиться в полудень. І осінь, де на тому ж самому місці, так, замальоване те саме місце, і де знаходиться сонце в полудень вже восени. Звичайно, в порівнянні з тим, як високо воно стоїть, то влітку воно стоїть набагато вище, а восени нижче, на небосхилі. Користуючись малюнком на форзаці 1, назвіть ознаки осені в неживій природі. Прохолодно восени. Сонце все рідше показується з-за хмар, важких, сірих, які низько нависають над землею. Ідуть затяжні дощі. Уранці над землею в низинах часто стелиться туман. Дмуть холодні, поривчасті вітри. Восени сонце в полудень піднімається нижче на небосхилі, ніж улітку. Менше освітлює і нагріває земну поверхню. Тому восени стає холодніше, ніж улітку. День коротшає. Чому в народі кажуть «осінь іде, за собою дощі веде»? Подумай, будь ласка. Так, а зараз ми порозгадуємо кілька загадок. У садах, лісах блукає, жовті шати одягає, золотисту стелить постіль, жде сестрицю білу в гості. Що це? Звичайно, це осінь. Наступне. В теплий дощик народився, парасолькою накрився, може б з лісу пострибав, якби другу ногу б мав. Що це? Звичайно, це грибочок. Наступна. З гілки стриб на іншу гілку, рудохвоста скаче бджілка, на сосні збирає шишки, смачні кедрові горішки. У дупло в казковий вечір стука-грюка холоднеча. Там лузає вона шишку, хто впізнав руденьку? Білку, звичайно. Молодці, дітки, дякую вам за увагу.